Привіт, друзі, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. В Москві стартував масштабний пропагандистський концерт зомбі на стадіоні Лужники. У місці, де виступав бункерний диктатор, встановили систему ППО. Російські змі стверджують, що систему ППО помітили на воробйових горах навпроти лужників. Засновник конфлікт Intelligence тім, Руслан Лівіїв підтвердив, що на оприлюднених у мережі кадрах засвітився комплекс Панцер С1». Зазначимо, що «Панцер С – російський самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс наземного базування за словами Левієва. Раніше про наявність ППО поруч із лужниками він не чув, але такі самі системи вже раніше встановили біля нового гарьову, біля резиденції Путіна, на даху будівлі Міноборони, на даху офіс центру неподалік Кремля. Засновник конфлікт інтелідженс тім припустив, що розміщення ППО під час подібних заходів у Москві ймовірно стало нормальною практикою. У середу, 22 лютого, на стадіоні лужники. В Москві окупанти провели великий концерт-мітинг до роковин вторгнення. Туди зігнали масовкою. Привезли Путіна між виступами військових та артистів. Ведучі виголошують патріотичні промови, періодично лаючи країни заходу. Тепер, крім тез своїх нібросаєм, лунають слова Ми всі з вами однієї крові. Щоправда, схоже, концерт дещо обрізали по часу. Кремлівський диктатор сказав лише кілька слів і швидко втік назад у бункер, боячись замаху на своє жалюгідне життя. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал Тесніт на дзвіночок. І не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Стрінки в Тікток і Фейсбук посилання в описі.